У голові досі звучать крики про поміч. Дніпровський волонтер розповів, як розбирав завали після трагедії на Перемозі 14 січня. Родіон Дніпровський у перші хвилини після жахливого злочину росіян помчав допомагати постраждалим. Пліч-опліч з рятувальниками та іншими небайдужими прибирав бетонні уламки та згорілі автівки. Прислухався до звуків з-під завалів, ковтав пил та йшов чимраз далі попри жар під ногами. Наш наступний сюжет про той жахливий для всього Дніпра день – з вуст волонтера. Я зараз стою і бачу саме те, як тоді все було, як люди кричали, як тут світло було багато, тому що підсвітлювали, не було ж нічого видно. Під нами ми чули, як під нами були люди. Також ми бачили на самому верхньому поверсі чоловіка, і з іншого поверху була жінка, яка благала на допомогу. Почувши вибух, Родіон довго не вагався, зібрався та поїхав на місце прильоту. Куди саме влучила вбивча російська ракета, стало зрозуміло відразу. Доїхати сюди було неможливо, тому що вся дорога була перекрита і десь там за кілометр-півтора поставили автівку і сюди вже біг пішки. Рятувальникам вільні руки стали як ніколи в нагоді, розповідає Родіон. Руйнування масштабні, під ногами пекло. У нас не було ні респіраторів, ні обладнання, у нас ніякого не було. Звичайне взуття, а тут коли підіймали ми якісь великі плити, було внизу жар був, тоді потрапляв кислород, і воно починало розгорятися. І по коліна десь було важко стояти. Розбирати завали – робота ледь не ювелірна. Прибирали камінець за камінцем, каже Родіон. Все, аби не нашкодити тим, хто міг опинитися під уламками. Чи не найбільше боявся знайти під черговим шматком бетону бездиханне тіло. Найважче – це коли жіночка кричала під нами. І найважче було зазнавати те, що ми не можемо ніяк їй допомогти, тому що ми не можемо підіймати такі великі глиби. Жахливі спогади кожного разу оживають у пам'яті Родіона, коли волонтер проїжджає повз місце трагедії. Це дуже траурне місце для мене. Я навіть не розумію, якщо б я тут жив у якомусь будинку, мені здається, я б не зміг тут жити, бачити це все, кожен раз виглядати у вікно і дивитись на таку трагедію. Дуже важке місце в нашому місті. Родіон був разом із згорьованими дніпрянами до останнього, до кінця рятувальної операції. Першого дня поїхав додому лише глибокої ночі. У наступні чергував на місці трагедії з ранку до вечора. Видавав їжу, допомагав рятувальникам, шукав нові домівки для тих, хто лишився даху над головою. З моєю подругою в неї агентство нерухомості, вона ріелтор. І кажу: «Каріна, що ми можемо зробити? Давай щось зробити». Вона каже: «Давай селити людей». Ну, я публікую в себе в інстаграмі те, що нам потрібні квартири. Мені дуже багато людей віддали квартири безкоштовно, просто безкоштовно. Кажуть, в мене є квартира, в мене є. І 47 сімей ми заселили безкоштовно. Родіон говорить, 14 січня назавжди змінило життя, змінило цінності. Зрозумів, треба жити тут і зараз. А наша спільна мрія, мрія на перемогу, обов'язково збудеться. Наш народ єдиний і він приходить на допомогу, не зважаючи ні на що. Наші люди – це неймовірні просто люди. Так подивитись, як вони сюди бігли, як вони бігли сюди допомагати. Там стільки історій є, як тренер до свого вихованця, розуміючи, що він тут один, він до нього поліз на гору сам і дістав його з квартири. Ну це як взагалі? Наш народ неймовірний. Ніколь Савченко, Анастасія Вільхова, Євген Гаценко. Open News, телеканал відкритий.